Відкритий всеукраїнський турнір з футзалу «Футбол Ніка Кап» серед юнаків 2011-2012 років народження тривав три дні. На базі сумської ДЮСША за звання найкращих змагалися 7 команд. Квадр Харків, Явор Краснополя, дитяча футбольна академія Ніка. Коли США Суми були представлені трьома командами, то есть 2011 год і дві команди 2012-го і Барса 2012-го року. 7 команд грали по круговій системі. Огромне спасибо хотілось сказати, виразити це в першу чергу депутату міської ради Перепеки Ігорю Олександровичу за допомогу, за содействие, навіть за само присутствие на цьому замечательному мероприятии. Огромне спасибо також хочу виразити Стрельченко Олександру Юрійовичу при його содействии. Нам допомогли предоставить этот зал. Развитие детского спорта, если мы берем футбол, то за счет игр дети растут. Те, которые немножко слабее, как бы с моей стороны, ну нет у нас слабее, сильнее, но они не тянутся за теми, которые сильнее. И за счет этих игр тренеры видят, куда им стремиться, к чему идти, на чем работать с детками. А каждая игра для детей – это знакомство с новыми друзьями. Спортивну подію розділяють з юними футболістами і видатні спортсмени Сумщини. Від олімпійської призерки сумська ДЮСША отримує комплект футбольних м'ячів. У каждого такого ребенка есть своя цель, но цель, она всегда начинается с определенного шага. С каждым таким турниром, с каждым выступлением, с каждым участием вы становитесь сильнее, становитесь лучше. И в этой школе также воспитываются, учатся те дети, у которых есть своя мечта, олимпийская мечта, олимпийский пьедестал. И в знак благодарности и за воспитанников этой школы мы бы хотели, Национальный олимпийский комитет в этом году проводит новый проект «Моя олимпийская мечта». И в знак благодарности за спортсменов, за воспитанников мы директору этой школы прекрасной, красивой дарим комплект вот этих мечей. Спасибо. Команда ФК «Квадр» із СМТ «Нова водолага» Харківської області стає переможцем турніру. Юні чемпіони говорять, перемогу виборювали до останнього. Отличный турнир, отличная организация. Все нам всем понравилось. Хотелось бы еще раз. И город красивый. Хорошее чувство. Позитивное. Третье чемпионство за год. Где еще были победы? Харьков и Одесса. Футболісти переконують, емоції та нові друзі важливіші за перемогу. Ми війшли в трійку лідерів. Ну, можна було і краще, але не вийшло. Вся команда дуже-дуже старалась. Але я за всіх рад. Ну, все. А емоції які? Ну, емоції, ну, яскраві. Ну, після вчора, ну, вчора було не дуже, тому що програли, а сьогодні, ну, гарні, позитивні. Але ми дуже старалися на цьому турнірі. Мені 10 років, я вже займаюся 2 роки. А чому ти обрав футбол? Тому що це мій улюблений вид спорту. Матч пройшов гарно, ми старалися, та ми, напевно, не переможці. Та я обрав футбол, бо мені він подобається як спорт, ну, як вид спорту, та просто подобається. А які емоції під час поєдинку були? Ну, веселі, весело було грати. Місцеві депутати вітають юних футболістів із вдалими стартами. Спорт формує характер та виховує особистість. А змагання, говорить Ігор Перепека, пропагують спорт серед молоді. Я хочу від всієї душі поздравити ребят, учасників, їх батьків, тренерів, хазяїв, організаторів даного мероприятия. В це тяжке время, звісно, організувати це їм великий плюс і велике спасибо. Хочу пожелати їм нових спортивних свершень. Ну, саме головне, це, звісно, участь. Я хочу, щоб ці ребята заболіли болезнью під названням спорт і пронесли її по всій житті. Кожна з команд та кращі гравці отримують дипломи, медалі, кубки та пам'ятні подарунки. На згадку – спільне фото. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.